минулого року ми з Олегом Ляшком, з однодумцями, вибороли в парламенті заборону на 10 років експорту лісу-кругляка з України, щоб український ліс за безцінь не виїжджав за кордон і перетворювався на готову продукцію тут, щоб українці мали роботу, мали гідну заробітну платню, щоб вони не руйнували свої сім'ї через цю вимушену еміграцію, коли чоловік їде, щоб заробити 500 євро десь за кордоном, щоб робота була в Україні. На сьогоднішній день цей мораторій вже почав діяти по всіх деревних породах, окрім сосни. По сосні вступає з 17-го року. Вже є перші здобутки, створені тисячі робочих місць по всій Україні. В українську економіку вкладені сотні мільйонів євро. Бюджетні надходження від галузі зросли на 17%. Але сьогодні уряд хоче відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка для того, щоб отримати черговий європейський кредит. За 600 мільйонів євро хочуть продати екологію України, хочуть продати українську промисловість, здати національні інтереси. Ми з Олегом Ляшком, з фракції Радикальної партії, за жодних умов не допустимо цього антидержавного сценарію. Український ліс за безцінь виїжджає за кордон, щоб потім там наші громадяни, українці, вимушені заробітчани зробили з нього готові товари – меблі, папір, пелети і інші товари. Потім ці товари за євро ввозяться в Україну, ми їх тут придбати не можемо, бо вони коштують дорого в євро, просто приходиш, дивишся як в музей. Європейський Союз каже, ви бідні, немає коштів, тримайте кредит, але за цей кредит відмініть заборону на експорт лісу-кругляка. Тобто таким чином просто використовують Україну як сировинний додаток. Ми, український парламент, фракція Радикальної партії, наша команда, ми покладемо край цій антидержавницькій політиці. Робочі місця мають бути в Україні, податки сплачуватися в Україні, тоді буде з чого платити пенсії, тоді буде з чого забезпечувати медицину, освіту, науку, армію. Іншої формули розвитку економіки немає. На закордонні кредити сильна економіка не будується. Політика, яку проводить уряд, це політика проїдання. Радикальна партія виступає за зміну економічної моделі, для того, щоб економіка працювала на кожного громадянина, щоб українські ліси, українські чорноземи, щоб українські надра, український газ працювали на кожного громадянина, а не на купку обраних і не на якихось закордонних діячів, які вимагають від нас, щоб ми за весень їм віддали цей ліс. Тому українського лісу не віддамо, не дамо вкрасти робочі місця українців за кордон, будемо будувати сильну економіку у себе в країні.